На західному узбережжі Кримського півострова росіяни виявили прибитого до берега безпілотника Мегуре, який, за ствердженнями російських пропагандистських засобів масової інформації, призначався для атаки на російський військовий об'єкт у Криму. Опубліковані фотографії безпілотника свідчать про те, що він має ряд відмінностей від українського ударного безпілотника Мегуре 55 зокрема, відсутність оптичної станції та наявність додаткових антен. За характеристиками, Дрон Мегуре 5.5 це надводний ударний безпілотник, призначений для застосування в відкритому морі. Виявлений безпілотник може бути новою модифікацією Мегура, оскільки на фото помітні додаткові антени, що можуть вказувати на інтеграцію дубльованої системи зв'язку. Причину втрати дрона наразі невідомо, це може бути технічна несправність чи помилка в управлінні. Раніше, в вересні минулого року, Подібна ситуація трапилася із ранньою версією українського ударного безпілотника в районі Севастополя. Мегур 55 може працювати на відстані до 800 кілометрів і використовується для атаки по надводних кораблях противника як у морі, так і на військових базах у бухтах. Як дрон камікадзе, він може нести до 320 кг кілограм вибухівки, а управління ним здійснюється за допомогою переносного пульта з екранами та клавішами.